Отже, вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру. Я нагадаю, ми зараз транслюємось і в ефірі Києва Фем на хвилі 98, і в ефірі телеканалу Київ будемо з вами сьогодні говорити на дуже дуже цікаву тему. І, до речі, ефір цей він приурочений до днів Європи в Україні. Це дуже класне свято. Воно відзначається традиційно. І в Європейському Союзі, і в Європі загалом, в, офі... в... офіційно в Україні щорічно у третю суботу-травню, починаючи від 2003 року, ми святкуємо це свято. І знаєте, головне питання Днів Європи і головна теза, головна тема це, ну як на мене, це об'єднання народів, це безпосередньо обмін культурами, обмін. Правами можливо, прав тому, що цінність прав людини на на мою думку, особливо в Україні, яка нині у стані війни, права людей це найголовніше, що має мати кожна людина. Сьогодні у нас дуже цікавий ефір, і дуже цікава гостя. Ми завжди намагаємось тримати руку на пульсі усіх новин, усіх подій і зв'язуватися з усіма посольствами. В даному випадку у нас в гостях посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас! Дякую дуже що ви долучились до ефіру. Дякую, що знайшли час долучитися до нас. Ми щорічно відзначаємо Дні Європи в Україні. На вашу думку, що для вас Дні Європи не лише в Україні, а просто Дні Європи, що вони мають доносити людям узагальнено. День Європи це для мене день, коли люди спікуваються, зустрічаються не тільки в Україні і в інших країнах, щоб дискутувати європейські цінності, дискутувати те, що нас поєднує, і це було трішечки складно під час пандемії. Але я дуже сподіваюся, що вже цього року ми це зробимо і тут, в центрі Києва. Ну в умовах безпосередньо онлайн. Трансляції безпосередньо в умовах ось такого ФМ-трансляції. Так само я сподіваюся, ми багато чого корисного, але сьогодні донесемо до людей. Отже, давайте по темам пройдемося. Ви, посол Німеччини в Україні. Як вже довго? Майже вже два роки, але я не вперше працюю в Україні. Це вже мій 10-й рік в Україні. Угу. Я тут була в 90-х роках і під час Революції Гідності. Угу. Що для вас в Україні? Давайте от по одному пункту. Найгірше і найкраще. Um, найкраще це люди в Україні. Мені сприймали завжди так широ, скрізь я, е, була в Україні. І це не, е, не зважаючи на те, що Німеччина тут дійсно складає дуже, дуже жахливі злочини. Е, е, найгірше. Я не знаю. Ми все покращило в Україні в ці 25 років, які я вже тут в Україні. Можливо, завжди є щось це українці люблять грати. З правилами ні, за правилами. Я думаю, що це одна цінність Євросоюзу, яку треба ще вивчити. До речі, от ви далеко не перша людина, яка говорить про те, що там українці можуть грати не за пла... не за правилами, деякі українці грають не за законом, і деякі е, стикаються на те, що це що таке пострадянське, що з часів радянського союзу. Ну але ми все ж таки намагаємось е, прибрати європейські цінності і грати за правилами, як ви кажете. Перше питання. У загальне співпраця Німеччини та України це дуже важливо. Німеччина, як на мене, лідер за усім, і навіть міста, столиця, міста інші німецькі вони так само лідер, навіть от показово співпраця Німеччини України. На вашу думку, як вона зараз простягається? Вона дуже жваво розвивається. Безперечно, цей рік був особливий рік, але звичайно, і торгівля ростає кожен рік. Зустрічі між людьми дуже активні, є дуже багато організацій громадянського суспільства. Культурний культурний обмін дуже розвивається. Тобто для мене, як посол німеччини, завжди дуже складно сказати, що ти приклад, ти приклад, тому що є настільки проєктів, настільки прикладів. Це кожен день люди зустрічаються між Україною і Німеччиною. Ні для кого не секрет, що от європейський союз, зокрема, завжди, оскільки я пам'ятаю, вже після революції гідності закликає Україну боротися з корупцією, і тоді ви станете як європейський союз. У нас насправді за останні роки, згідно там статистики, я ж не, не знаю офіційної інформації, mm -hmm. там як воно насправді вірю лише статистиці, що потроху, потроху йде боротьба з корупцією дуже маленькими кроками, але потроху. Знаю, що Польща колись так само боролася з корупцією, та й всі європейські країни, на прикладі Німеччини. Розкажіть, будь ласка, які такі вирішальні кроки робилися для того, аби якомога швидше стати тою німеччиною, яка вона є зараз, я думаю, що це прозорість. Прозорість це перша зброя проти корупції, і я це вперше бачила тут у 2011-му у Вінниці, ні, коли вони зробили такий величезний зал в мерії, де… Люди не знали з ким вони будуть спілкуватися. Вони взяли номер, і тобто вони не могли готувати до люди... до, до людини. Готувати грошей чи щось, це було і, і ще всі ем, вікна скрізь, тобто і такі ем, столики, щоб всі могли дивитися на сусіда. Це був такий крок прозорості, який мені дійсно тоді ем, вразила. І сьогоднішня Україна, це, я думаю, що, ем, см... дія, ем, це програма, цей додаток на смартфоні, де можна зараз робити дуже багато речей, які раніше. Люди, ну привезлі шампанська або цукерки на ЗАКС або на овір. Сьогодні <рес> це все можна зробити через ну онлайн через смартфон, і це вже дійсно дуже великий крок в ем, боротьбі з корупцією. До речі, ви згадали про додаток Дія. Президент Зеленський неодноразово говорив, що Україна дуже шаленими темпами йде до діджиталізації. Так. Тобто, у нас тепер паспорт цифровий привріприрівний mm -hmm. до паспорту справжнього. А у Німеччини як це вже давно є, чи цього немає? Можливо, ми тут хоч чомусь, але біжимо поперед, чесно кажучи, Україна перед німеччиною в діджиталізації. Це через те, що у нас правила захисту особистих даних дуже. Жорстокий. Um, іноді мені здається за НАТО, чесно кажучи. Mm -hmm. um, у нас є um, такий електронний не паспорт, але так, так. раніше внутрішній паспорт. Це є, але люди цим дуже мало користуються. Вони і, ну наприклад, навіть uh, кредитна картка, моя мама ще все платить готівкою, тобто в Німеччині ще є такий рух, краще все зробити так не ну, руками, yeah. um, але це для нас і виклик. Um, наприклад, зараз це онлайн навчання в школах. Чесно, це було виклик для Німеччини і для німецьких шкіл, і мені здається, що це шкода, тому що Німеччина дійсно впереди, я не знаю в більшості галузей, але діджиталізація там Україна нас. Ну я думаю, що для нас приклад просто. До речі, от онлайн ви кажете про німеччину в Україні так само онлайн навчання. Це був виклик. Дуже багато було ситуацій, коли вчителі банально не мали комп'ютера. Банально, точно так. В Німеччині всі мають комп'ютери, але там нема 4G або маєш ці такі металеві каблі і не фіброво-оптичні кабелі. Так, тобто... так, так, так. Тут була інфраструктура, але не було комп'ютерів. У нас на навпаки натомість, от ми говоримо про діджиталізацію про it технології Втім, Україна дуже відстає банально там від цінностей, від розуміння і так далі. Як на вашу думку, оце вже продовжуючи тему співпраці німеччини України, як на вашу думку вирівняти ось цей баланс? Аби Україна не була лідером? То неважливо, але була на вищих ланках. І за цінностями, і за діджиталізацією, і за розвитком економіки, і можливо за дипломатією так само. На вашу думку, як я вже сказала, це правда. Україна ем, хоче стати членом Євросоюзу і підписала угоду про асоціацію. Я думаю, що там всі правила ніби не написані, і зараз їх треба імплементувати. Просто ем, і ми це просто кожен день бачимо, як. Україні складно це робити. Є такі ем, дуже очевидні причини. Війна з Росією дійсно ем, робить це складніше, але ем, інші правила можна їх імплементувати, можна е, грати за правилами е, і е, там ми ще бачимо інтереси великих бізнес-фігур. Тут uh -huh. е, е, тобто я я дуже добре знаю реалії України. Е, е, України мені. Тільки іноді шкода, щоб і уряд, і Верховна Рада не тільки йшли про ці шляхи, які вже показовані. Вони в асоціації про асоціацію. Це в принципі дуже легко просто слідити. Ви якраз зірвали з язика другу тему, на яку хотів поспілкуватися, це роль України. Для Європи, для Німеччини, зокрема, і ви правильно сказали, що Україна з одного боку на сході України воює. Там, що чи гинуть наші військові, на півдні маємо окуп тимчасово окупований Крим, але на заході маємо дружніх друзів, дружніх партнерів і намагаємо щодня якомога швидше йти до європейських цінностей, до європейської взагалі до сім'ї. На вашу думку безпосередньо. Україна для Європи. Хто вона зараз? Україна велика європейська країна, і ми дійсно хочемо долучити Україну ближче до Європи. Це складно через війну. Але ми такі я думаю, надійні партнери, коли ми даємо. Поради це не через те, що ми можемо ну, з'явитися як ми краще. Ні, ми вже пройшли ні, теж складні часи, ні, і ми просто знаємо, що ці правила вони функціонують, ці цінності вони функціонують. І люди люблять жити у нас, і українці люблять жити в Німеччині. Тобто я хотіла би, щоб Україна прийняла б ці поради ні, більш як. Це не в нашому інтересі, це в інтересі українсь... українського народу. Це як знаєте, є такий ну жарт, анекдот щоправда про росіян, коли вони завжди говорять про патріотизм, і от один росіянин питає іншого росіянина: скажи мені, де живе справжній патріот Росії в Німеччині? Так, Я це вже чула добре щодо прикладів. А неодноразово міністр закордонних справ України пан Кулеба він неодноразово говорив про те, що Україна зараз в такому стані, що вона є оборонним пунктом. Я не говорю про війну, я не кажу прямо про війну. Я кажу опосередковано, що Україна зараз під прицілом всього світу, під прицілом всього світу щодо військового захисту, щодо максимально швидкого впровадження усіх реформ. Згідно європейського союзу, е, також це європейські цінності, також збереження прав людини. Угу. На вашу думку, як швидко і як якісно Україна виконує ось ці всі, ну я б не сказав, не вимоги, хоча ні, вимоги для того, аби все ж таки стати європейською сім'єю, сім'єю європейського союзу. Ви знаєте, є сфери, де Україна дійсно рухається. Закон про ну, земельну реформу Землю, було дуже важливо і для виконання європейських правил. Приклад, який мало людей знають, це інтеграція України в електромережі Європи. Є вже пілотний проект в Бурщині, і він добре функціонує. Ми можемо вже через 2-3 роки інтегрувати українську мережу. Повністю, і це для мене такі дуже конкретні кроки. Е, мені зараз сказав і міністр інфраструктури, що вони хочуть будувати нову залізничну дорогу з Львова до Варшави. Угу. Прекрасно. Це такі речі, це поєднує. поєднує Україну з Європою конкретно і до того, коли Україна стане кандидатом на, на членство. Угу. Чи спілкувалися ви з лідерами України, з лідером Зеленським, з лідером Києва Віталієм Кличком. Як що ви бачите в їх очах, умовно кажучи? Чи бачите ви реальне прагнення якомога швидше прийти до Європейського Союзу і прийти до стандартів Німеччини? Хоча знаю, що безпосередньо Віталій Кличко. Він є і почесною людиною в Німеччині. Його особливо з Німеччиною дуже багато що пов'язує? Я регулярно з ними спілкуюсь, і я дійсно бачу, що вони хочуть привести Україну на шлях Євро до Європи. Я, я впевнена, що вони це хочуть. Проблема в тому, що є такі умови і інтереси інших людей тут в Україні, що це не. Завжди так легко. Але, Складно. Ну, так. Але вони хочуть, і ми дуже намагаємося. Ми, це, Україна, це Німеччина, це Євросоюз, це великі сімки, ми дуже намагаємося їм допомогти в цей шлях. На вашу думку, Ну зрозуміло, що українська політика це політика, вона дуже складна. Тут ну у депутатів Верховної Ради більше повноважень ніж у президента, там в принципі, то, в, принципі в принципі, по факту, так інколи доводиться грати в усілякі там обходження законів. Ну це умовно кажучи, це не сприймайте прямо. Але на вашу думку, зараз в таких умовах, яких ми живемо станом на сьогодні, травень 2021 року. Чи можливо щось, щоб українські лідери, я маю на увазі кабінет міністрів, депутати, президент України? Вони все ж таки побороли тих зацікавлених людей у тому, щоб Україна була навпаки подалі від Європейського Союзу? Я думаю, що президент Зеленський почав на цю війну з олігархами, щоб прямо сказати, і це добре. Ми його підтримуємо в цьому. Але так як я, я думаю, що я єдина серед послів, яка тут вже жила в 90-х. я пам'ятаю день, коли прийняли конституцію України 96-му році. Тобто, в ці 20 зараз 7 років Україна пройшла дуже великий шлях, і я оптимістична, що вона і далі йде. Я була. Тут теж ем, в часів президентства Януковича я бачила зміни через Майдан. Це просто вражає. І ті люди, які тут жили, як і мій син, напевно, вони, вони тісно пам'ятають ці інтенсивні часи, і як я сказав, Україна йде далі не так швидко, як ми всі хотіли би, але вона йде. Е, дуже багато розумієте самі інформаційної атаки на Україну, зокрема. Давайте казати прямо з Російської Федерації. Зокрема, в Росі... з ефірів телеканалів Російської Федерації завжди говориться, що Україна обрала далеко неправильний шлях, що в Європі там погано, що в Європі там взагалі Німеччина, то взагалі ворог і так далі. І, так далі. і постійно хочуть, і не хочуть, а й дискредитують Європу в очах українців, в очах росіян, то зрозуміло. Один з таких великих меседжів, які закладають росіянам, і деяким, на жаль, українцям голови, це те, що Європа втомилася від України і від українських проблем. Давайте про німеччину чи втомилася Німеччина від українських реалій від українських проблем. Ні, Німеччина один із найбільш надійних партнерів України. Ми вже зараз сім років, але і навіть до 2014 року постійно тут імплементуємо проекти і останні сім років ще більше. Ми дійсно разом з Францією ми боремо з зі сторони України проти війни. Ми намагаємося знайти рішення цієї війни, цього конфлікту. І люди зовсім не втомилися, і ви це бачили зараз, коли було скупчення військ російських військ, це було наш великий тинг, і, можливо, це не було так швидко, як ми хотіли би, але ми дуже швидко дійсно реагували, коли ми вже зрозуміли, що це скупчення реальне. Я думаю, що повідомлення Великої Сімки було. Дуже чітко і Німеччина дуже активний партнер всіх в цій групі До речі, от ви згадали про скупчення військ, і так далі. І одразу в перший день, коли зафіксували скупчення цих військ, була заява від європейського союзу. Європейський союз занепокоєний угу. з дійсним скупченням військ на кордоні з Україною. Угу. І деякі люди. Вони сприймають слово занепокоєння як просто е, напис на папірці. Що означає це занепокоєння? Це просто е, вислів офіційний, дипломатичний. Чи все ж таки саме слова занепокоєння, слово занепокоєння воно під собою має якийсь е, сильний ґрунт? Так, дип дипломатична мова, вона інша, ніж ну, така звичайна мова на вулицях. Для, не, для нас це ну, Росія. Точно знала, що це сигнал. Не, ми це спостерігаємо і ми ем, стурбовані або угу. занепокоєні. Тобто, це перший крок, щоб сказати: ми дивимося на вас, ви нічого не можете зробити. Ви під прицілом. Да, ви під прицілом. Yeah. Ем, і... Я не знаю, чому Росія трішечки зараз відвела свої війська. Але я думаю, що вони зрозуміли, що і Європа, і США і Україна. Ми ніби склали цей тест. Я думаю, що це для нас тест. Був це вже не кінець, але вони зрозуміли, що ми не будемо спокійно це спостерігати, нічого не зробити. От зокрема, так само президент Зеленський постійно. І президент Порошенко і президент Зеленський вони акцентували увагу на тому, що Україна стоїть на дипломатичному вирішенні проблем конфлікту, mm -hmm. маю на увазі деокупацію Криму mm -hmm. і е, звільнення від російських військових частин Донбасу. Скажіть, будь ласка, в нинішніх реаліях на вашу думку, чи реально виграти дипломатично, коли маємо по факту російський прапор у Криму на російський прапор на частині Донбасу? Чи реально дипломатією це перемогти? Я думаю, що дипломатія єдиний ем, такий довгостроковий ем, шлях. Проблема в тому, що одна ем, зі сторін не має політичної волі, і Росія не хоче вирішувати цей конфлікт. І поки що це так, ми можемо просто досягти такі маленькі успіхи як. Е, Обмін полонених це був досить великий крок, чесно кажучи. Інші маленькі кроки це проблема води між ну в Донецькій області, це пенсії для людей, які ще там живуть. Це чесно кажучи, взяти участь молодим людям в непідконтрольних територіях в зно і щоб вступити в університет. Рік тому законці прийняли. Так. Так. Всі ці, ці речі є це тільки можливо, тому що в мінському форматі в трилатеральній контактній групі люди і далі говорять, говорять, говорять це дуже складно, дійсно. А от е чи є приклади, коли дипломат дипломатія виграла, і скільки років це тривало? Я здається, читав такі приклади. Були країни, але от на вашому прикладі чи є якісь такі? Ірландія конфлікт між двома ірландями. Німецьке об'єднання. І це я часто кажу українцям: ми просто мали такі, таку стратегічну довгострокову ціль. І ми це написали в Конституцію. І ціль це була, мета наша була об'єднання, мирне об'єднання німецького народу всередині Європи. Мені здається, що було би добре для України мати такого стратегічну мету. І поки це триває, і це буде тривати ще вирішення конфлікту, зробити все, щоб Україна стала успішною країною, щоб люди хотіли тут жити, народити дітей і бути щасливими. Знову ж таки, вже на завершенні у нас буквально 5 хвилин лишається до завершення інтерв'ю. Що треба? Для єдності людей це продовження попередньої теми, mm. продовження щодо інформаційних атак, багатої великої кількості брехні з ефірів телеканалів. Єдність людей це найважливіше, що зараз треба Україні, mm. щоб побороти ворога зі Сходу. Mm. Що треба для єдності? Зустрічатися, і це для мене най... найбільша шкода цієї пандемії, що ми більше не могли так вільно зустрічатися. Я дуже сподіваюся, що Європа вже буде відкрита для тих ну не з не з європейських країн віз для України. Це був такий прогрес. І я дійсно думаю, що це вже скоро буде. Тільки так люди можуть зустрічатися там, де вони живуть, і можуть дивитися один одного. І, і я, навіть якщо у них різні інтереси, різні аргументи, якщо ви сидіти разом за столом, ви можете про це говорити і не воювати. Через ці конфлікти, тобто, це для мене найважливіше. Я сподіваюся, що ми скоро і в Німеччині, і тут, і в День Європи. це зробимо знову. От європейський союз, коли ще не був європейським mm -hmm. союзом, коли це були окремі країни, mm -hmm. маю на увазі юридично. Скажіть. Одними ж зустрічами це не вдалося зробити. Це було спілкування, напевно, якось у масштабному профілі і інформаційні блоки, де кожен лідер кожної країни говорив, що ми друзі, що немає нічого боятися і так далі. і так далі. Тому що знову ж таки, подивіться, поїхати зараз лише перейти кордон українсько-російський кордон. Mm -hmm. Там люди сприймають деяких за ворогів. Навіть, от просто а чому ти сприймаєш мене ворогом? Ну mm -hmm. так, по телевізору сказали. Я yeah, знаю. Розумієте? І мені це дуже шкода, і це зриває і сім'ї. і навіть у нас в посольстві є люди, які працюють тут і мають родичів Росії, і вони більше не спікувають спілкуються. А ці... це дуже велика проблема це практично всієї України. Але я думаю, що один приклад ем, ну оптимістичний приклад це Німеччина і Франція. Це дві країни, які були ворогами через 10, ну, століття, і ми. Ми зараз двигун Європи, ми найближчі партнери в Європі, і ми ще різні. Чесно, дуже різні. Але у нас є такі структури, які нам не дозволяють не говорити один з одним. Я думаю, що це дуже важливо. Ну, як мінімум, ми з вами сьогодні поговорили. І... В очі в очі з дотриманням дистанції пандемічної, бачите, ми з вами, от все зробили, що могли для дипломатії. Я вам за це дуже дякую. Завжди радий бачити у цій студії, не лише на Дні Європи, завжди ради бачити абсолютно усіх послів. І я вам дуже вельми дякую за цю розмову, тому що насправді дуже важливо. Я сподіваюся, навіть якщо ми одну людину донесли, хоча б до одної людини, меседжі. Те, що Європа, європейський союз та Україна це друзі, mm -hmm. і е, ну інший шлях просто неминучий. Це дуже, дуже добре. Дякую вам дуже. Дякую вам. Я нагадаю, що ми в ефірі Києва ФМ говорили з послом Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. До днів Європи наш ефір приурочений. Я дуже дякую всім, хто був разом із нами. Якщо маєте якісь питання, маєте щось дізнатися. Будь ласка, пишіть в коментарях під відео, під відео на YouTube, тому що це відео ви зможете подивитися і в ефірі телеканалу Київ, почути в ефірі Київ FM і, звісно, подивитися на YouTube. Дякую дуже, що були разом із нами. Залишайтеся з Києвом. Пам'ятайте, Україна це Європа і шлях неминучий. Дякую, що були разом із нами.